програмуємо разом. Як отримати фінансову допомогу за працевлаштування та прихисток внутрішньопереміщених осіб? Якщо ви роботодавець і працевлаштували внутрішньопереміщену особу, ви маєте право на компенсацію від держави. 6500 гривень щомісячно на кожну працевлаштовану людину з-поміж ВПО. Щоб її отримувати, подайте заяву до Центру державної служби зайнятості або в електронній формі через портал «Дія». Якщо ви прихистили внутрішньопереміщену особу у себе вдома, ви теж маєте право на компенсацію від держави 900 гривень за кожну особу щомісяця. Для цього ви маєте зареєструвати своє житло на сайті «Прихисток». Ця сума не вплине на вашу субсидію, бо не вважатиметься отриманим доходом. Заклади державної, комунальної, приватної власності теж мають право на компенсацію за прихисток внутрішньопереміщених осіб, наприклад, міські ради, підприємства чи школи. Умови та розмір компенсації у постанові уряду номер 261 від 11 березня 2022 року. Дізнайтеся більше про надання грошової компенсації, зателефонувавши на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Поділіться цими порадами. Це може врятувати.